Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 29 липня, вівторка. Сьогодні у випуску. Колишній курсант Нахімовського училища сумчанин Олексій Харченко повернувся додому. Машинобудівники Сумщини відкривають шлях на внутрішній ринок України. Фільтраційні групи правоохоронців з'явилися на південній залізниці. Першим бути завжди складно, але Олексія Харченка це не лякає. Сумчанин, курсант військово-морської академії, що співав гімн України під час підняття російського прапора в окупованому Севастополі, повернувся додому, щоправда, ненадовго. Українська кров та клятва своєму народу зробили Олексія Харченка та деяких його однокурсників справжніми героями. Свою незгоду служити та навчатися під російським прапором у Севастополі хлопці висловили всупереч всьому. Події того дня Олексій згадує із сумом та гордістю одночасно. Наші, так би мовити, псевдоофіцери, котрі залишилися там, наказали нам бути в стороні, тому що, щоб не провокувати російську сторону, не зробити додатковий конфлікт. От, і деяких наших курсантів, в особливості Сумської області, з міста Шостки, Небелиця Богдан, запропонував нам всім виконати державний гімн України в знак того, що не всі курсанти хочуть служити в Збройних силах Росії. Ані відмовляння офіцерів, ані гучна музика оркестру не завадили їм заспівати гімн України на вже окупованій території. Діло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. До речі, саме Олексій зберіг стяг військово-морських сил України, що майорів над Нахімовським училищем, та доставив його в Суми. За це отримав відзнаку та дострокове місце в Союзі офіцерів України. Додому приїхав ненадовго відпочити та побачити рідних. Знаного земляка зустрічає і мер Сум. У нас є таке майбутнє. Є таке майбутнє покоління, є такі патріоти, які, незважаючи на складні часи, незважаючи на те, що ви дуже молоді люди, і дуже складна ситуація в країні, і ви, незважаючи ні на що, ви просто виконуєте свій священний обов'язок. Як написано останнім реченням військової присяги, написано «Служу народу України». Героїчний вчинок хлопця захопив не усіх. Поки Олексій навчається в Одесі, його батьки виборюють своє житло в приватного ЖЕКу. Дах над головою сподіваються відвоювати спільними зусиллями влади та громади. Просто є зараз така людина, яка намагається брудом поливати героїчний вчинок моєї дитини, і не тільки моєї дитини, всіх курсантів, які співали на той час гімн. І навіть хто не співав, але виїхав із Севастополя, не залишився під владою Росії. Зустріч із мером закінчилась обміном подарунками та обіцянками допомагати у вирішенні всіх спірних питань. Зарядившись підтримкою рідних та земляків, Олексій зі спокійною душею продовжить навчання під українським небом та прапором в Одесі. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Машинобудівники Сумщини відкривають шлях на внутрішній ринок України. В обласному центрі відбулося засідання науково-технічної ради щодо співпраці між підприємствами області та паливно-енергетичним комплексом держави. Кілька тижнів тому керівники машинобудівних підприємств Сумщини разом із обласною владою та представниками Мінекономрозвитку радились, як виживати галузі далі. Тоді прозвучало чимало пропозицій, які здебільшого стосувалися розширення присутності наших підприємств на внутрішньому ринку України. Сьогодні начальник обласного управління промисловості говорить, уряд ці пропозиції почув і готується їх впроваджувати. Кабінет міністрів відреагував на них, дав відповідні доручення і Міненерговугілля, і Мінекономрозвитку. Сьогодні цей процес
він розпочався. Я думаю, що підприємці відчувають вже увагу різних організацій, звернення, також вносять свої пропозиції щодо урядових рішень. Тобто процес, так би мовити, пішов. Можливості машинобудівних підприємств Сумщини величезні. За словами технічного директора заводу імені Фрунзе, той асортимент продукції, який вони випускають або можуть випускати, значною мірою здатний замінити імпорт закордонних аналогів. Тому наголошує, встановлення зв'язків між машинобудівниками та вітчизняним паливно-енергетичним комплексом є першочерговим завданням. Та ситуація, яка склалася сьогодні з українським машиностроєнням, а практично всі заводи свою продукцію поставляли в Російську Федерацію або в государство СНГ, то в ситуации, которая сложилась, практически все остаются без работы. И тем направлением, которое может выручить все заводы, есть направление поставок оборудования для нефтегазового комплекса и энергетики Украины. Під час засідання представники профільних міністерств детально ознайомились з можливостями найбільших машинобудівних підприємств області. Як результат, вирішили утворити постійну науково-технічну раду при Сумській облдержадміністрації. Вона готуватиме перспективні для галузі проекти, аби потім втілити їх в життя. Крім того, учасники зібрання вирішили звернутися до уряду з пропозиціями, які мають посилити позиції українських машинобудівників на внутрішньому ринку. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Фільтраційні групи правоохоронців з'явилися на південній залізниці. Пояснити Сумському лінійному відділу, як працювати у посиленому режимі, приїхав керівник транспортної міліції України. Важка ситуація на сході країни диктує свої правила. Саме тому транспортна міліція переходить на посилений режим роботи. Південна залізниця, вона разом з Придніпровською знаходиться безпосередньо до найближче до зони АТО. Ну і друге питання – це наші потяги, які прибувають з іноземних держав, де також можливі і заборонені речі перевозити, і сепаратисти, і всі ті, хто не повинен бути на території України, але вони просовуються через кордон, ви знаходитесь безпосередньо найближчій близості до кордону. МВС формує фільтраційні групи, що перевірятимуть підозрілих осіб на залізниці. Усе, аби виокремити пасажирів, що можуть перевозити вибухівку, зброю та боєприпаси. Адже головне сьогодні – попередити теракти і захистити українців. Пасажири повинні відчувати, що вони знаходяться в безпеці. Проходить потяг. Якщо є підозрювані особи, необхідно, щоб ми їх повністю робили перевірки їхніх речей, документів. Такі посилені заходи вводяться на вокзалах, станціях, у пасажирських та приміських потягах. Правоохоронці просять ставитися до перевірок із розумінням. За матеріалами лінійного відділу міліції на станції Суми – АТВ. Подарунок на 15-річчя вирішив зробити собі юний мешканець Сумського району. Прокатившись на велокарті у дитячому парку, хлопець залишив його собі. Два товариші вирішили відпочити у дитячому парку «Казка». Взяли велокарти і рушили мандрувати навколишніми стежинами. Та коли час сплинув, повернулася до працівника аукціону лише одна машина. Ми почали шукати його по парку, визвали, довго шукали, 30, мабуть, по парку во всьому обходили. Озера, все, дивилися. Дорожки, потім визвали міліцію. Повідомлення про крадіжку було направлено всім черговим нарядам управління Державної служби охорони, один з яких і помітив підлітка. По полученной ориентировке мы стали отрабатывать территорию. На улице Ливаневского мы увидели неизвестного молодого человека, который ехал на картинге по проезжей части. Впоследствии данный молодой человек был нами задержан и доставлен в Сумской городской отдел милиции. Правоохоронцям хлопець пояснив, вирішив зробити собі подарунок до 15-річчя. Насправді ж він став неприємним сюрпризом для батьків крадія. Щодо веломобіля, його повернули власнику, котрому, до речі, самотужки довелося тягти своє майно майже 2 кілометри до парку розваг. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області – АТВ. Сумчани на гребні перемоги. З чемпіонату Європи зі спортивної радіопеленгації, який проходив на початку липня у болгарському місті Приморську, юні спортсмени привезли чималу валізу нагород різного гатунку.
Честь України на європейському рівні відстоювали сумчани. До національної збірної зі спортивної радіопеленгації потрапили одразу 9 спортсменів наших земляків. А це майже половина складу. На батьківщину вони повернулися із здобутками – однією золотою, 9 срібними та 5 бронзовими нагородами. З 6 по 10 липня цього року в місті Приморська, це Болгарія, був проведений 15-й юнацький чемпіонат Європи зі спортивної радіопеленгації. Сумська область, представники сумської делегації були одними з найкращих на цьому чемпіонаті Європи. Дистанція, що долають шукачі, сповнена перешкодами. А головний трофей, який є метою спортсменів – лис. Знайти цей радіопередатчик в спартанських умовах – непросте завдання, тим більше для дівчат. Кожен раз це складно, трудно, ми виходимо. Ми знаємо, що потрібно дійти до кінця. Ми знаємо, що потрібно взяти карту, потрібно це все просмотрити, потрібно все пробіжати, добре, ніде не ошибитися. Це, звісно, дуже складно, ні у кого не виходить без ошибок. Відзначилися сумчани і в особистому заліку. За підсумками змагання, першість виборов Артем Мальований. Золотий призер небагатослівний, за нього говорять його нагороди і тренер. Артем у нас перспективний спортсмен, він в 11 років вже став чемпіоном Європи, в групі до 14 років, в тому році в Чехії. Як би в Чехії, у чехів вдома, в їхніх лісах, там, де вони тренуються, виграти у чехів – це дуже достойно. І в цьому році Артем повторив свій успіх, він став чемпіоном тепер Європи Болгарії. От у 12 років вже 2 рази чемпіон Європи. Такими темпами, говорить начальник обласного управління молоді та спорту, Сумщина може стати центром української спортивної радіопеленгації. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Тож перемагають наполегливі. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. Залишайтесь з нами та до зустрічі.